Це будинок на вулиці Макаренка, 2. Зараз ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. За словами заступника начальника відділу комунікації Національної поліції в Тернопільській області Андрія Василика, у квартирі знаходиться загиблий. Двох травмованих доправили до лікарні. Близько 16-ї години на лінію 102 поступило повідомлення про вибух на вулиці Макаренка в місті Тернополі. Одразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група вибухотехніки. Коли поліцейські зайшли в кімнату, то виявили загиблого чоловіка. Поруч з ним двоє чоловік поранених. Одразу були викликані медики, які двох поранених осіб доправили до лікувального закладу. Попередньо можемо сказати, що власник квартири повідомив, що людина, яка загинула, це його сусід, який до нього прийшов. Вони разом дивилися телевізор, їх було четверо в квартирі. Розпивали спиртні напої. Цей сусід вихвалявся, що має вибуховий пристрій. В результаті необережного поводження відбувся вибух. В результаті людина загинула. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини даного факту. Вибухотехнік обстежили під'їзд, обстежили всі прилеглу територію на предмет виявлення будь-яких інших вибухонебезпечних предметів. Ніяких загроз для інших людей чи мешканців даного житлового будинку немає. Сусіди, які живуть поряд, від коментарів відмовилися. Віталій і Марія Порохонько живуть на 5-му поверсі. Мабуть, десь біля 15:00 почули дуже такий сильний хлопок, де буквально підлога затремтіла. Я поглянув вікно, нічого не побачив, зрозумів, що це щось досить серйозне. Після того, десь через годину часу, сусідка постукала двері, сказала, що поліція приїхала, пожежна і так далі. Там я чув версію, що це телевізор взривався, хоча я особисто щось не вірю. Я думаю, що це щось більше. Ми не знайомі з ним. Ми не знайомі, казали мужчина там проживає. Але я з ним особисто не знайома була, і я не можу сказати з цього приводу нічого. Тільки то, що вибух чула, і здивовано було, коли почали говорити, що це ніби телевізор. Це обласна університетська лікарня. Сюди доправили двоє травмованих. Начальник слідчого відділу Тернополя Богдан Гульман, який перебував у лікарні, повідомив, що допоки тривають слідчі дії, медики не коментуватимуть. Проводиться розслідування таємниці досудового слідства. У нас на ЮРДР, хлопці. Що ви починаєте? Там є якась публічна інформація. Все то, що можемо сказати. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.